У Чернівецькій області надзвичайники врятували двох чоловіків, котрі впали в колодязі. Двічі минулої доби фахівці служби порятунку області залучались до порятунку людей. Перший випадок стався у селі Бузовиця. Чоловік впав у колодязь глибиною майже 15 метрів. Інший випадок трапився у місті Кіцмань. Рятувальники за допомогою трьохколінної драбини спустилися до чоловіка, надали йому першу допомогу та на ношах транспортували на поверхню. Після цього травмованого чоловіка передали медикам.